Привіт! Мене звати Наталя Вуйтік. Ми розпочинаємо урок української мови. Цього разу будемо спати. Тобто говорити про те, хто скільки спить. А ще дізнаємося багато нового про відмінювання та правопис неозначених та заперечних займенників. Напевне, з вами траплялося таке, що прокидатися вранці було дуже важко, коли потрібно долучатися до першого уроку в школі. А от у вихідні, о 6-й ранку, ви вже бадьорі і сповнені енергії для нових пригод. Саме такою новою пригодою є дослідження займенників. Тож пригадаємо спершу, що неозначені займенники вказують на невідому особу, предмету, знаку чи кількість, саме тому вони й мають таку назву. Щоб утворити неозначений займенник, потрібно до відносного займенника, хто що, який, чий, котрий, скільки, додати частки, аби десь казна, хто зна», будь-небудь. Зауважмо, що частки аби, де, казна, хтозна, будь у новоутворених словах є префіксами, а с «небудь» — суфіксами. Наприклад, хто небудь, скількисть, хто значий», будь-де. Ви вже могли зауважити, що окремі неозначені займенники потрібно писати разом інші — з дефісом. Пропоную розібратися з правилами написання. Тож, разом ми пишемо неозначені займенники, які утворюють за допомогою часток аби, де с. Наприклад, абичий, декому якогось. З дефісом потрібно писати ті займенники, які утворені із частками казна хтозна, будь-небудь. Їх можна запам'ятати за допомогою приказки казна хтозна, будь-небудь про дефісти не забудь. Наприклад, хто зна кому, яка-небудь, казна де, будь-хто. Якщо під час відмінювання неозначених займенників між словами з'являється прийменник, то всі три слова маємо писати окремо. Наприклад, хто з нас з ким, «аби до кого, де з ким, казна від кого. І доки ми ще не забули всіх правил, які вже встигли дізнатися, пропоную виконати невелике завдання. Зараз ми ознайомимося із займенниками, після чого вам потрібно буде визначити, як їх писати разом, окремо чи з дефісом. Будьте уважні, а слова ми маємо такі. Котрись, який-небудь, будь для кого, будь-хто, хтось, аби чого, казна скільки, хто чи його, де в кого, будь-чий. Котрись, хтось, аби чого, пишемо разом. Який-небудь, будь-хто, казна скільки, хто значи його, будь-чий. З Дефісом. Будь для кого й де в кого, маємо написати окремо, тому що маємо прийменник між словами. Проаналізуємо відмінювання кількох прикладів неозначених займенників, які пишемо разом та з дефісом. Разом пишемо займенник якийсь. У родовому відмінку він матиме форму якогось. Давальний якомусь. Знахідний якийсь якогось, Орудний – якимось або якимсь. Зверніть, будь ласка, увагу на можливі варіанти. Та місцевий на якомусь. А якою буде форма орудного відмінка взайменника чись? Варіант А. Чи Б. Чиєсь. В. Чиєсь. Г чиїмось. Отже, чи це форма родового відмінка в займенника чись. Чиєїсь родовий, але жіночого роду, тобто від займенника чиясь. Чи єсь займенник у середньому роді називний відмінок? А форма орудного відмінка займенника чийсь чи їмсь? Правильна відповідь Г. Ні-ні, я не забула про те, що ми маємо також проаналізувати відмінювання займенників, які пишемо з Дефісом. Візьмімо для прикладу неозначений займенник хто-небудь. Як ви могли зауважити, у неозначених займенниках, які утворені за допомогою часток будь казна, хто зна під час відмінювання змінюється лише одна частина. Нудьгувати нам сьогодні зовсім не доводиться. Знову маємо завдання. Цього разу потрібно поставити в тексті про сон науково-популярного видання Куншт займенники у правильній відмінковій формі. Слони сплять наполовину менше часу, ніж будь-який людина. Усього 4 години на добу. Тигри леви щоденно проводять вісні не скількись, а по 15 годин. Сон, який небудь коричневого кажана, триває більше, ніж в усіх інших савців. Він активний лише 5 годин на добу, зате 19 годин спить. Якийсь. Скромна морська свинка і дорослий бабуїн, які мають різні фізичні розміри, сплять абсолютно однаково 9,4 години на добу. Людина іменник жіночого роду, тому має бути форма будь-яка людина. Скількість так і лишається у початковій формі. Сон, ставимо питання, кого, і маємо якого-небудь коричневого кажана. А скромна морська свинка якась. Раз ми розібралися з неозначеними займенниками час перейти до заперечних. Заперечні займенники вказують на відсутність особи, предмети їхніх ознак чи кількості. Їх ми утворюємо від тих таких відносних займенників, додаючи префікс ні. Наприклад, ніщо, ніхто, ніякий, нічий, ніскільки, нікотрий. Заперечні займенники з ні ми пишемо разом. Якщо ж між «ні» та займенником уживається прийменник, тоді всі три слова мають бути написані окремо. Наприклад, ніщо ніякий, ні від кого, ні перед чим. Крім того, варто пам'ятати, що займенники ніхто ніщо в непрямих відмінках, тобто в усіх відмінках, крім називного, вживаємо з різним наголосом залежно від значення. Коли немає когось або чогось, говоримо нікого, нічого, нікому, нічому. Коли ждеться про неможливість скористатися будь-чим, будь-чим, наголос маємо такий нічого, нікому, нічому. Виконаємо завдання, у якому нам знову потрібно розібратися з тим, як варто писати займенники. Тож, маємо такі, ніхто, ні з ким, ні на чому, ніякий. Ні до чого, нікого, ні чий, ні на котрому, ні скільки. У цій вправі варто звернути увагу на те, як у відмінкових формах з'являються прийменники і, відповідно, займенники ні з ким, ні на чому, ні до чого, ні на котрому писатимуться окремо. А решта разом пропоную більш детально проаналізувати відмінювання заперечних займенників. Візьмімо для прикладу займенники нічия та ніщо. У родовому відмінку матимемо форму нічиєї. Навальний нічиї, знахідний нічию, орудний нічиєю, місцевий на нічиїй ні на чиїй. Під час відмінювання займенника ніщо утворюємо такі форми: родовий ні до чого, нічого. Навальний нічому. Знахідний нічого, орудний ні з чим, нічим, місцевий ні на чому, ні на чим. Спробуємо закріпити вивчене за допомогою ось якої вправи. Серед усіх слів, які трапляться нам у тексті, про те, хто скільки спить, потрібно знайти заперечні та неозначені займенники та ще й пояснити їх правопис. Почнімо. Опосум важить майже стільки само, як щур. Але спить дехто удвічі довше, у середньому 18 годин на добу. Він усього на годину відстає від тварини рекордсмена, коричневого кажана, який щоденно спить каз на скільки? 19 годин. Утім, навіть найскладніші теорії не пояснюють, чому є якісь види, які сплять довго, ніхто інший, як кажани, а є ті, які сплять мало, наприклад, жирафи, що потребують будь-коли всього 4-5 годин сну. Дехто та якісь неозначені займенники, які у тексті ми маємо написати разом. Будь-коли і казна скільки з Дефісом. Заперечний займенник ніхто має бути написано разом. А ми разом розібралися з написанням та відмінюванням неозначених і заперечних займенників. Тепер ви можете ознайомитися з ними більш детально за допомогою конспекту. І не забудьте про тестові завдання. До нових снів! Тобто зустрічей!